Це той цех, який повинен захищати природу. Це той цех, який повинен відокремлювати стоки, відокремлювати фекалії від води і проводити їх в сухий остаток. На реконструкцію цеху механічного зневоднення стічних вод каналізаційних очисних споруд 3 роки тому з державного бюджету виділили 63 мільйони гривень. За половину цих грошей придбали сучасне обладнання. Воно мало працювати автоматично, втім через неповну комплектацію його досі не запустили. Загальна автоматична шафа, яка буде управляти повністю всім цехом, у нас немає ні розуміння, ні общої загальної документації. Генпідрядник не виконав всі умови договору, кажуть у водоканалі. Підрядник на сьогоднішній день порушив всі терміни виконання. Підрядник на сьогоднішній день не виконав ті обіцянки, не виконав договірні умови по договору і не запустив цей цех. За перевірку взялися правоохоронці. Встановили обладнання не сертифіковане, ще й виявили розкрадання бюджетних грошей. Викрили злочинну схему розкрадання державних коштів на суму 3 мільйони гривень. Якщо б це обладнання було запущено в експлуатацію, це могло б призвести до сумних подій. Так ми могли б залишитися без чистої питної води у місті, а також це могло б призвести до можливої екологічної катастрофи. Згідно з даними аналітичної системи «Юконтрол», виконавець робіт – київське приватне підприємство «Ремвод Пласт Плюс». Раніше фігурувало в кримінальних провадженнях щодо конвертаційних центрів. Його керівник – донеччанин Роман Казмировський на лікарняному. Не знаю, значить, може він десь, не знаю, може на лікування, він зараз на лікарняному. Чоловіку вже оголошено про підозру. За розкрадання державних грошей йому загрожує до 11 років за ґратами з конфіскацією майна. Анна Гончаренко, Микола Головко, телевізійні новини СІБІН.